Не важливо, як проголосують, важливо, як порахують. Огидний вислів, погоджуюсь. Але саме в Кропивницькому відбувались чи не найвідоміші випадки фальсифікацій. Згадаємо легендарний сотий округ у 2004 році. Та й після нього більш масово чи точково такі речі відбувалися. А от чого очікувати від цих місцевих виборів, я уявлення не маю. Але знаю, кого запитати. Якими будуть вибори 2020 і чи реально уникнути фальсифікацій? Сьогодні говоримо про це. Мене звуть Дарина Романська і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, говоримо сьогодні про вибори 2020, якими вони будуть, і чи очікувати фальсифікацій, та яких. Але передусім хочу наголосити, що уся знімальна група дотримується профілактичних заходів проти COVID-19. І вас, наші глядачі, ми закликаємо робити так само. Тепер до обговорень. Кожен із вас, скажімо так, досвідчений учасник виборчого процесу. Хтось балотувався вже, хтось очолював виборчі комісії. Так чи інакше, ви знаєте, як відбуваються вибори зсередини. І почну з такого питання. З якими фальсифікаціями стикались ви? Олександре, хочу з вас почати. Я особисто стикався з фальсифікаціями 2014 року. Мені доводилося приймати участь у виборчій кампанії, як і президентській, так і парламентській. Безпосередньо я говорю за місто Олександрія, тому що я сам з міста Олександрії. Фальсифікації були різного плану. По-перше, це було масове залучення адмінресурсу нашого міста. Так що, як у нас вже відомий керманич нашого міста, Цапюк, на моє переконання, на мою особисту думку, це відомий фальсифікатор і махінатор, який тільки тим і займається, виграє свої вибори через фальсифікації і махінації. Коли у нас, вибачте, на дільницях пропадало світло, коли у нас на дільницях з'являлися люди масово по 10, по 20, влаштовувалися штучні якісь кіпіші, як це говориться, вкидувалися бюлетні, це все фіксувалося. Були ці всі каруселі, як вони називаються, да? Потім все фіксувалося, документувалося, а результату від цього ми жодного не мали щодо покарання. От я уточню, власне, своє запитання, чому я вирішила почати з цього. Якщо ми сьогодні вже робимо такий акцент на фальсифікації, працюємо ми для наших глядачів, ми маємо розуміти, як воно виглядає. Ну, тобто, добре, про каруселі, в принципі, загально відомо. А от скільки ще є варіантів, як це відбувається? От, власне, хочу, аби ви, як люди, які всередині всього цього відбувалися, які бачили різні випадки, от поділилися своїм досвідом. Вас почули, зокрема, про зникнення світла і так далі. Олександре, ви, я знаю, що от я, власне, сьогодні на початку нашої програми згадувала ситуацію з сотим округом. Він просто легендарний, прогреміли тоді на всю країну. Ви тоді працювали в правоохоронних взагалі органах. Так. Що ви пам'ятаєте, як тоді це відбувалося? Ну, я якраз в період з 2004 року і до 2014-го, я весь час, якщо виділити ці 10 років, я працював в правоохоронних органах в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. І саме наше управління, ну, дуже активно приймало участь в виявленні цих всіх фальсифікацій. Хочу сказати, що в 2004 році, коли була помаранчева революція, ну, напевно, це була дуже така для нас несподіванка, коли, ну, наведу я приклад, відбулися у нас вибори на сотому окрузі. Ми, працівники поліції, там розподіляли їх по дільницям, де їхня задача була охороняти громадський порядок і охороняти потім охороняти і доставити бюлетні в Центральну виборчу комісію. От я вам хочу сказати, що в 2004 році, коли ночі біля міськради, вночі було дуже багато людей, приїжджали з дільниць, з мішками здавати сюди бюлетні, то поступала команда, тут люди, які пов'язані з криміналом, заносили мішки, їх пропускали. І більше вам хочу сказати, що деякі люди, зараз це діючі депутати є у нас, обласні, ну, люди ці при владі. Ці люди з 2004 року, вони перші, хто приймав участь в фальсифікації. Потім далі були й моменти такі, те, що касається служби, де керівництво нам казало, за кого голосувати. Коли з начальників знімали після виборів, доходило навіть до того, що хотіли видавати як чеки, де на бюлетні потрібно було зробити там за Януковича помітку. Ну, це, знаєте, така окрема тема.
за ці фальсифікації, це все в мене із проходження служби в органах. Ми сьогодні ще про це говоритимемо, але... Були ще такі моменти, коли співробітники, які стояли на дільницях, дзвонили, були мобільні бригади. Ми приїжджали в різні райони міста, приїжджали, де стояли люди, виходці з криміналу, просто роздавали гроші під дільницями, роздавали гроші, купляли людей, заносили бюлетні, тобто, ну, погрожували нашим працівникам. От ми ще сьогодні говоритимемо про це багато, але зараз таке фінальне до вас запитання, прошу лаконічно відповісти. На ваше переконання, просто так чи ні, зараз можлива така ситуація? Я вважаю, що зараз це неможливо. Поки що на цьому зупинимось, а потім я розвиватиму цю лінію. Андрію, з вашого досвіду, з чим ви стикались? Ну, я повторюсь, напевно, але скажу, що використання адміністративного ресурсу завжди було, є і, скоріш за все, буде. Будуть деякі спроби контролювати, яким саме чином голосують виборці, за кого вони голосують. Це і фотографування безпосередньо бюлетнів, і це і подкуп виборців, різний подкуп, як прямий, так і непрямий. Останні вибори, коли відбувалися безпосередньо, коли обирався я вже там 100% знаю, що мої конкуренти використовували методику підкупу виборців, грубо кажучи, роздавали гроші людям, да, і люди голосували безпосередньо за того, за кого треба було проголосувати. Під час цих виборів дуже велику увагу треба приділяти безпосередньо роботі дільничних виборчих комісій і, головне, напевно, роботі територіальних виборчих комісій. Відповідно, треба їх контролювати, тому що недосконалість закону, вона і дозволяє, і породжує різні можливості так чи інакше порушувати закон і створювати якісь махінації. І цьому також сьогодні приділимо час. Давайте вже фіналізуємо це наше коло. Андрій, з якими ви стикалися? З усіма, абсолютно. Стикався. Я виборами займаюся і приймаю участь з 2006 року. У нас змінилась уже певна кількість президентів, відбулось два майдани, і адміністративний ресурс був. Пам'ятаєте, я особисто йшов у Верховну Раду в 2012 році. Пам'ятаємо, хто був губернатор, пам'ятаємо, хто був кандидат, який від влади працював проти мене. Там було масоване залучення адміністративного ресурсу. Кандидат від влади був скрізь, на автобусах, на магазинах, там, на державних установах, тому що це було порушення офіціальне, але влада не вбачала в цьому порушення, тому що абсолютно вся влада була підпорядкована партії регіонів і президенту Януковичу, ну і вони вважали, що це нормально. Звичайно, був повна блокада в засобах масової інформації. У нас був один канал обласний, який, якщо мене показував, то потім робили такі вставки, там, де маніпулювали моєю участю в цій програмі, там робили дописи, які, звичайно, висвітлювали мене в негативному світлі. От, тобто такі стандартні речі. Тому дуже добре, що є такий канал, як ви, що він незалежний від держави, незалежний від влади, і можна спокійно і вільно висловити свою думку. Стосовно комісій дільничних, територіальних, це окрема справа. Якщо не вдається завдяки адміністративному ресурсу, медійній блокаді, отримати певний результат для себе, я маю на увазі для провладного кандидата, я тоді був в опозиції, то, звичайно, як казав Андрій, треба порахувати так, як треба. І це робили. От, але от, я все ж таки переміг. А яким чином ви тоді виходили з ситуації? Ну, тобто, щоб розуміти. Просто спілкувався з людьми. Постійно спілкувався. Я провів більше зустрічей. Я заходив у всі двори абсолютно, там, де не встиг побувати провладний кандидат, там, де вони... А, до речі, стосовно адміністративного ресурсу, ну, звичайно, весь бюджет. І обласний, і міський працював на одного кандидата. От, ну, звичайно, не на мене. От, тому ходив там, де він не ходив, спілкувався з людьми, пояснював окремі речі. Ну, також були, коротко там, фіналізую. І чи можливо, поліграфія певна була. Чи можлива зараз така ситуація, а ми як побачимо. Ви змальовуєте? Хотілося б сподіватися, що ні.
Хоча певні речі, які нам не потрібні зараз в демократичній країні, вони відбуваються. От. Але от я дуже сподіваюся, що все це вже далеко позаду, тому що ну, майже 10 років пройшло. Змінились президенти, пройшов іще один Майдан, тому я думаю, що наше суспільство вже повинно по-іншому приймати рішення на виборах. Добре, про роботу виборчих комісій. Я хотіла почати цю розмову з специфіки, тому що ми розуміємо, що кожна територія, вона має свої нюанси, свої особливості. Умовно кажучи, що Кропивницького маємо одну ситуацію, в Олександрії іншу. І от трохи давайте про Олександрію. До того, як почати це обговорення, пропоную переглянути одне відео, тому що воно безпосередньо стосується засідання виборчої комісії в Олександрії. Хочу зазначити, що це відео було опубліковано на сторінці у Фейсбук журналістки Ірини Балашової. Ну і, власне, дивимось відео. Ось так, власне, Олександрію ділили на округи. Тобто це лише початок і вже з кулаками. Олександре, можливо, вам відомо більше за ЗМІ, за Фейсбук? Тобто що там відбувалося? В даному випадку ми бачили тільки що представників політичної партії ОПЗЖ, да, нашої пропутінської, проросійської партії, яка нам несе на їхнє бачення вдалий руський мір, який потрібно тут встановити, як і в Кіровоградській області, так і в Олександрії. От голова комісії у нас представник від ОПЗЖ. Депутат міської ради Банковський, який підбіг і вдарив члена комісії під час засідання безпосередньо кулаком в голову. До речі, після чого він зламав собі мізинець і зараз ходить в гіпсу. І ще й написав заяву про те, що його побили, бо в нього палець зломаний. Ну, він людину вдарив, а сам собі руку зламав. Рядом з ним сидів депутат від ОПЗЖ тільки районної ради. Банковський від ОПЗЖ міської ради депутат. Поряд районної ради депутат. Питання, чому вони там знаходяться? Вони там знаходяться безпідставно. Вони знаходяться на підставі якогось доручення, якоїсь довіреності від партії. Я в свій час був головою такої комісії територіальної виборчої, міської. І в законі чітко передбачений перелік тих людей, які мають право приймати участь в засіданні комісії. Це члени комісії, голова комісії, журналісти з посвідченнями акредитовані і представники партій, політичних сил та кандидатів, уповноважені особи, які мають посвідчення, видане ЦВК. Інші люди там не можуть права бути присутні. Права. Ага. Да. Тобто все починається з того, що там вже сидять люди, люди адмінресурсу, люди більшості міського голови. Це депутати, які послушно приймають руку кожного засідання за рішення міського голови, якими б вони не були. І вони сидять на комісії. Що дає бійка? Взагалі, що дають такі бійка інциденти? Дає зрив, тобто, зрив сценарію. Це не схоже на просто емоційну ситуацію. Мені здається, то ні, насправді більше. Це не емоційна ситуація. На мою думку, і користуючись тими джерелами, які в мене є інформації, я можу зробити висновок, що в нас завжди, ну, Олександрія 22 роки, Олександрією керує одна людина. Все завжди відбувалося по його сценарію. Завжди була повсюди більшість, як і в міській раді, в територіальній виборчій комісії, в усіх дільницях. Сьогодні, як я розумію, там більшості немає. І події починають розвиватися в тому напрямку, в тому шляху, який йому не подобається. Який вихід є з цього? Зривати комісію. Зривати комісію, аби не відбувся розподіл на округи. Не відбудеться розподіл на округи, за це передбачена кримінальна відповідальність членам комісії. До 20, там, до 00.00, да, даного дня.
От, будь ласка, ми маємо результати. Хлопці сиділи, наскільки мені відомо, там чи до 12-ї, чи до часу, чи до 2-х часів ночі. От таке все колотилося постійно. Тобто адмінресурс, команда, пам'ятаєте, ну я це назвав, я в себе виклав, я це підписую словом банда, тому що на моє переконання, це вже можна кваліфікувати як ОПГ свого роду. Коли голова сидить комісії від ОПЗЖ, два депутати від ОПЗЖ, і вони працюють злагоджено, аби зірвати засідання комісії. І кожен приймає участь, робить свій внесок. Що з цим робити? Як можна вирішувати цю ситуацію? Як можна завадити таким процесом? От я... Та не як, гнати в шию просто всіх їх з міста на виборах і вибирати нових людей, консолідуватися, обирати нових людей. Тобто... Банду геть. Банду, виходить так. Ну, якщо 20 років сидить банда, і вона собі дозволяє сьогодні. Ну, це те саме, давайте хтось з залу зараз підійде і вдарить мене кулаком в голову. Це буде банда чи це буде не банда? Ну як це буде? Це буде цивілізовано. Це буде феєричний ефір, але не треба цього робити. Ну, це буде цивілізовано, ні? Ну, дивіться, жарти тут недоречні, але ми маємо розуміти, як конкретно ми можемо вплинути на ситуацію. Ну, окрім того, що прийти на вибори, проголосувати і так далі. Саме тому ми сьогодні і про фальсифікації говоримо, щоб розуміти, проти чого ми працюємо. Система має працювати, але ж у нас є правоохоронна система, а потім після правоохоронної системи є судова система, да? І не завжди все відпрацьовує так, як потрібно. Про специфіку у Кропивницькому. Тобто ми розуміємо ситуацію, яка відбувається в Олександрії. У Кропивницькому ви як відчуваєте? Яка специфіка в нас відбувається? У нас бійок точно немає, у нас все цивілізовано. Також у нас немає людини, яка 22 роки вже стоїть у керма. У нас за 22 роки жоден міський голова не обирався вдруге. Тому я вважаю, що в цьому сенсі в Кропивницькому це набагато цивілізованіше і демократичніше. Хоча є свої проблеми, але вони більше пов'язані, я би сказав, навіть не з місцевими, а от з президентськими, з парламентськими. Ота проблема і сотий округ прославився аж, ви пам'ятаєте, коли міська комісія територіальна взяла результати Януковича і Ющенка і просто поміняла їх місцями. Ну і там були заведені карні справи. Хоча за тими карними справами нікого, наскільки мені відомо, не покарано. Тому я згоден з тим, що все ж таки от у нас відбулася реформа начебто поліції, правоохоронних органів, але таких от серйозних результатів особисто я не побачив. От. І от ми бачимо в Олександрії таку ситуацію, там де ну, однозначно повинна сказати своє слово поліція національна, прокуратура, правоохоронні органи, реакція повинна бути досить швидкою, тому що я вважаю, що такі речі, вони не просто, це не просто чергова бійка, звичайно, це спроба перешкодити волевиявленню громади, а громада там не маленька, це друге місто після Кропивницького за чисельністю населення. Тому реакція повинна бути швидкою і повинна бути дуже жорсткою. Такого не повинно бути, це прецедент. Ну і знову ж таки кажу, в Кропивницькому такого, на щастя, не відбувається. Ну, будемо сподіватися, що і ці вибори також пройдуть спокійно і в рамках чинного законодавства і норм поведінки в цивілізованому суспільстві. А, власне... Я вибачаюся, знаєте, здивую, да. У нас не те, що мало бути, у нас реакції взагалі не було. От Даша можна запитує, да, як має бути, а реакції взагалі погано. Вже тиждень пройшов, не в засобах масової інформації, жодної прес-конференції, ну, знаєте, у нас ні поліція, ні хто, нічого. Ну, я трошки переб'ю, от у нас просто поліція, по-моєму, досі працює. От у нас певні порушення були в міській раді, у нас були бійки в міській раді, там була там ситуація, що там громадський активіст побив депутата, не на засіданні, не в сесійній залі, а за воротами сесійної залу за дверима, але ж все рівно всі бачили, всі там ходили, навіть там є фіксація певна. От. Але для того, щоб притягнути до відповідальності, треба написати заяву. Та заява повинна бути там розглянута, потім там повинні призначені бути якісь дії, там підозри, ну там цілий процес. Ну я скажу так, що ну, ефективності нуль насправді. А ну, якщо є публічні докази, ну а що там ще треба? Подивився і зразу ж приймайте рішення, якісь дії робіть.
Це, до речі, важливо. Олександре, зараз вам дам слово. Єдине, що я чому так зупиняюся, що з цим робити, так? Тому що добре, що зараз у Кропивницькому все спокійно, але ми розуміємо, що період виборчий, він такий бентежний, випадки можуть бути різні. Олександре, ви хотіли Я хотів доповнити. Ну, по-перше, що перед законом всі повинні бути рівні. І перед Конституцією не повинно бути винятків, чи це діючий мер, чи скільки він років там знаходиться. Це основа основ. А те, що я як колишній правоохоронець, от на мою думку, знаєте, ніхто з правоохоронних органів, ну, по-перше, вони не працюють в команді, як потрібно давати оцінку, не беруть на себе відповідальність. От, наприклад, коли проходить така конфліктна ситуація, направляють простих патрульних або дільничого, а там, наприклад, процесуальний прокурор, прокурор міста, вони сидять і з сторони наблюдають за цим, як ситуація розвернеться. Якщо ситуація розвертається не так, як вони планували, працівники поліції получать подогані, їх завжди можна зробити крайніми, що вони... А коли потрібно, ну, коли бачать люди зараз, коли, ну, це ситуація там державного масштабу, вибори, десь треба взяти відповідальність на себе, і щоб приїхав туди сам прокурор міста з процесуальним прокурором, зайшли, відкрили ЄРДР. Цього ж ніхто не робить, спостерігають за реакцією суспільства. А якщо суспільство взагалі не відреагує, одна позиція. Якщо суспільство так відреагує або поступає якась вказівка, третя позиція. А працівника поліції завжди можна, ну, знаєте, сказати, вам 5 хвилин давали, ви приїхали за 10, ви повинні були їх розтягнути, все тобі догану тихенько дали. Я вважаю, що це основна проблема, що немає взаємодії правоохоронних органів. А працівники СБУ, так вони взагалі, вони просто з сторони наблюдають і там, собі там в архів відкладають, що у нас як проходить. Вони взагалі не впливають. А правоохоронні органи, працівники поліції, прокуратура, яка нагляд за дотриманням законності, СБУ теж має відношення до виборів, вони повинні реагувати в команді згідно діючого законодавства. А не тільки відправляти наряд і фіксувати, і потім це впровадження ходить, направляють із поліції в прокуратуру, з прокуратури в поліцію на доопрацювання, шукати свідків. Тут все є. Ну, все є. Тут потрібно приїжджати на місце, поймали, складати, допитувати людей. Все на місці. Не потрібно розтягувати, якщо відкривають впровадження, його не потрібно розтягувати на 2-3 місяці. Тут реально, якщо б у нас було так, 3 дні розслідування і направили діло в суд. І в суді через місяць вирок. І всі б побачили, що у нас в країні є закон. А коли буде йти розслідування, 2 місяці, потім його продлять ще до 4, до 6, через 6 місяців всі забудуть цю ситуацію. Андрій, я вас хочу долучити. Я хочу підтвердити слова пана Олександра про те, що правоохоронна система, вона намагається мінімально впливати на процес виборів. І частіше за все їхні дії обмежуються спостереженням. Територіальна виборча комісія, безпосередньо, якщо ми подивимося цей випадок, це незалежний орган. Відповідно до законодавства, незалежна структура, да, на роботу якої ніхто не має права впливати. Відповідно до законодавства, органи місцевого самоврядування або місцева влада має створити такі умови для того, щоб на дії або на роботу територіальної виборчої комісії не було жодного впливу. В той же самий час ми спостерігаємо за тим, що місцева влада не те, що не створює такі умови, а намагається всіляко впливати на роботу комісії. Більше того, скажу, це ж не перший раз, коли керманичі міста Олександрія тим чи іншим чином намагаються вплинути на прийняття рішення, яке приймає територіальна комісія. І, на жаль, були випадки, коли були звернення до правоохоронних органів, пройшло 3-4 роки, да, ми не бачимо жодної відповіді від правоохоронних органів на ті дії, які могли повпливати на діяльність комісії. Тому, якби закон жорстко виконувався, і якби правоохоронна система жорстко контролювала виконання закону, який каже про те, як мають бути створені роботи для комісії, я думаю, що таких випадків не було.
Хочу поговорити про ваші очікування на вашій території, тому що от ми тут говоримо в цілому про які різновиди бувають фальсифікації, чого очікувати, які, знову ж таки, порушення способу підкупу і порушення у контексті агітації, очікувати, до чого готуватися. Я думаю, ви взагалі стикаєтеся із такими складнощами? Ну, ми стикаємося постійно із такими складнощами. Виборчий процес, він не є досконалим. Ви ж знаєте, да, що демократія – це не найкращий вид управління, да, але кращого сьогодні поки ніхто не вигадав. Не придумав. Да, ну, такі люди сказали, да, казали да. Так колись. Тому вибори – це також такий процес, на який, на жаль, можна впливати, які, на жаль, можна десь відходити від тих нормативів, які встановлені. І, напевно, ми ще довго будемо стикатися із цими проблемами. Безпосередньо, якщо ми кажемо за ці вибори, дуже багато проблем, пов'язаних з цими виборами. Перше – це нове законодавство, яке змінювалося останній раз, коли там ще в кінці, наприкінці серпня місяця. Да? Раніше такого ніколи не було. Раніше правила гри були відомі. Там за рік до виборів, а сьогодні правила постійно змінюються. Плюс впровадження... Ці нововведення, вони на краще, чи вони ускладнюють всі процеси? І в цьому більше плюсів, чи більше мінусів? Ну, скажімо так, ми побачимо результати виборів, і потім ми зможемо сказати, чи ця система краще, чи гірше. Але багато нововведень, які ставлять палки в колеса, наприклад, там додавання якихось там довідок, яких від яких залежить, подаш ти документи чи не подаш, а система по видачі довідок сьогодні лежить, вона не видає, ну не працює тут, взагалі. До речі, про довідки, це дуже актуальне питання, і чи немає в цьому певної корупції також? Тому, дуже цікаво. Тому ці нововведення в будь-якому разі на краще вони не привели. Да? Зараз багато кандидатів, депутати чи в голови бігають для того, щоб десь якось отримати необхідні документи. І невідомо, чи ця система запрацює, чи не запрацює, чи отримують вони ці документи, чи не отримують. Уже є повідомлення, що якщо хочете отримати цей документ, чуть ли там не треба їхати в Київ, і за гроші можна його швидко отримати. Такі... Ну, дії, які не приводять до відкритості виборчого процесу. Що стосується безпосередньо виборів, безпосередньо агітації, звичайно, ми побачимо використання всіх технологій. Я думаю, що ми їх побачимо не тільки в Олександрії, ми їх побачимо по всій Україні, коли будуть використовуватися всі можливі технології, законні, незаконні агітації, використання, законне, незаконне використання площ рекламних, так звана агітація чорна. Чорна агітація, це все буде використовуватись, я практично впевнений в цьому і в цьому році також. Мені здавалося, що, от умовно кажучи, після Майдану, після Революції Гідності, а можливо навіть і дещо раніше, таких глобальних фальсифікацій вже бути не може. Ну, по-перше, і у суспільства зовсім інший підхід і запит на те, що відбувається. Тобто, якщо якісь фальсифікації і можливі, мені так здається, суб'єктивна думка, то вони, ймовірніше за все, будуть якимось чином точково проходити. Почергово. Можливо, я помиляюся. Що ви з цього приводу думаєте? Ні. Можливо, ви якось готуєтеся? Чи є взагалі можливість перестрахуватися у цьому ключі? Я думаю, що ви не помиляєтеся. Це от точково, очагово, я тільки хотів сказати, що от я вже казав, да, революції пройшли, гідність, все змінилося. Але все змінилося на рівні всієї країни, як ми бачимо, на вигляд. Але місцево, точково, це все ну, не повсюди, але є міста, де це залишилося. Залишилися ті люди, які виступали проти. Ну як може все буде відбуватися в новому руслі після Революції Гідності, якщо містом продовжує керувати людина, яка в той час виступала проти цієї революції публічно. Публічно, яка закликала ті самі там і Путіна, і всіх інших, і виступала в свою позицію, проявляла проти. І сьогодні вона залишається. І вся команда, вся структура, весь адмінресурс, заступники, управління, начальники, комунальні підприємства. Що зміниться в місті? Нічого не зміниться. Якщо у вас є можливість там, ну, вивести на екран, от сьогодні я зранку зробив публікацію, як у нас по агітації, як міський голова заклеює бікборди, використовуючи комунальну техніку.
коли не пиляються дерева, коли люди телефонують до Зеленгоспу, у нас не може виїхати вишка на аварійний, на спил аварійного дерева під 30 метрів, яке падає на дитячий майданчик. А в цей час ця вишка, вона клеє бікборди міського голови під його агітацію. Відійду трохи від тематики. Ні, я все-таки хотіла підсумувати, що це речі, про які ми говоримо, вони дійсно обурливі. Але наразі я розумію, що ось небайдужість суспільства і медійних, публічних осіб, зокрема, це, власне, є, можливо, не 100% запорука, але принаймні таким чином можемо на щось вплинути. Хочу трохи змінити ракурс обговорень у сторону, знову ж таки, наших очікувань, але про рейтинги. Минулого випуску у нас була така досить гостра, гаряча дискусія стосовно феномену ЗЕ. Чи спрацює він цього разу на місцевих? Оскільки ми розуміємо важливість цих місцевих виборів, і, зокрема, і через процеси децентралізації зараз, я б навіть сказала, більш гаряча, більш запекла якась конкуренція відбувається. Що ви думаєте про феномен ЗЕ? Чи спрацює він цього разу, чи буде таким стопроцентним плюсом приналежність до ЗЕ-команди? Як ви думаєте, Андрій? Ну, я вважаю, що феномену вже немає. Він вже закінчився. Вже двоє. І феномен, він, в принципі, базувався на людських фантазіях і бажаннях. От, завжди людина хоче, ну, як там писали, що зарплата 3000 євро, пенсія 1000 євро, там, робота достойна, там, немає корупції і так далі, і так далі. Насправді, чудес не буває. Повинна бути кропітка, дуже серйозна робота, і причому багаторічна. Для того, щоб досягти того, що хотіли люди, коли голосували за Володимира Зеленського, для цього треба років 10 такої важкої праці, і на перших роках люди за це дякую точно не скажуть, тому що постраждають абсолютно всі, тому що корупція, вона в принципі в нашому суспільстві, починаючи зверху і донизу, навіть в дрібницях. І для того, щоб і побороти, треба побороти їх не на рівні Кабміну там, чи парламенту. Да, Кабмін, прем'єр-міністр колишній, сказав, що він поборов корупцію, і що від цього вона зникла з країни. Ні, вона не зникла, тому що вона нижче, навіть не на місцевому рівні, а скрізь. Тому феномену ніякого вже немає, є проста партія влади. І як будь-яка партія влади, вона має адмінресурс, вона має медіаресурси, вона має певні можливості, певні навіть чергу певну людей, кандидатів, які перебігають там з одної партії влади до другої партії влади, і, звичайно, своїми грошима, своїм ресурсом, авторитетом, в тому числі, вибудовують цей рейтинг. Рейтинг він буде, я вважаю, 25-20% десь. Тобто це не буде вже не то, що на 70, навіть на 35. Тому що хто виграє, немає, хто виграє від цього падіння? Виграють місцеві політики, ті, які доказали, що вони щось можуть зробити, що вони щось зробили, що вони знають, що треба робити, і просто своєю щоденною працею, багаторічною, показали просто свою авторитет. Тобто ви плануєте виграти з цієї ситуації? В тому числі і я. В тому числі і я. От. Але я вважаю, що хотілося б, що це нормально передбачувана ситуація для партії влади, і от мені би хотілося, щоб партія влади не зійшла зі свого шляху саме реформ задля рейтингів на місцевих виборів. Тому що зробити чесну країну без корупції – це набагато важливіше, ніж виграти навіть місцеві вибори. Точно вони їх не виграють, але вони повинні для себе просто відмовитись абсолютно від адмінресурсу, відмовитись від перешкоджання певним місцевим громадам. Ну, от, наприклад, у нас в міській раді міста Кропивницького є дуже багато проблем, і, до речі, в Приютівській ОТГ також. Там, де потрібен ресурс державного бюджету, який по закону повинен бути наданий в першому кварталі, в другому кварталі. Це мається на увазі гроші на боротьбу з ковідом, це зарплата медикам, це премії медикам. Ми їх не отримали просто-напросто. Тобто міська рада міста Кропивницького недоотримала 17 мільйонів гривень з державного бюджету. Їх нам не дають. Я вважаю, що це є адмінресурс. Це є адмінресурс для того, щоб
міська команда, міський голова, який не має жодного відношення до нової влади, щоб виглядав гірше, чим є насправді. От якби ми отримали ці 17 мільйонів, якби Приютівка отримала своїх 2-3 мільйони, ми б щось зробили на місцевому рівні. Заасфальтували якусь дорогу, поремонтували якийсь дитячий садочок. І громада би нам за це сказала дякую. А так ми цього не зробили, ну і виявляється, що от крайні ми. Начебто, а це ж неправильно. От така проблема. До Приютівської ОТГ також перейду. Чи спостерігався у вас раніше за феномен? І які очікування від цього, від цих виборів у вас? Як ви оцінюєте шанси конкурентів? Хто скористається падінням рейтингу? Ну, скажімо, Зе Фіновін, напевно, спрацював на території всієї України. Ми не є виключенням. Олександрія, Приютівка проголосували так же, як і більшість українців. Те, що стосується місцевих виборів, тобто пройшло півтора роки з виборів президента, пройшов рік з виборів, ну трошки більше року з виборів до Верховної Ради, і, на жаль, ми спостерігаємо падіння рейтингів і на своїй території також партії, яка відноситься до провладної сьогодні. І що буде відбуватися безпосередньо на цих виборах, я впевнений, що залишився якийсь прошарок людей, які підтримають президента і підтримають партію, яку він представляє, яка представляє його. Я маю сказати, що рейтинг партії, він рівний рейтингу президента. Да? Все, що відбувається в країні, наші люди, наші жителі, всю відповідальність роблять на одній людині. І неважливо, хто буде балотуватися на місцевому рівні, це будуть сильні кандидати, чи це будуть взагалі нові кандидати. Все залежить від рейтингу президента. Що стосується, хто виграє або хто програє, ну, у нас люди, можна сказати, що втомилися від виборів. Частота проведення виборів, напевно, вона не сприяє тому, щоб ми обирали собі гідних якихось політиків. Тому така плинність виборчих процесів, напевно, приведе до того, що люди можуть проголосувати за нові партії, які сьогодні не представлені в Верховній Раді, не представлені взагалі в місцевому політикумі. І якась частина людей, яка вже не проголосує за команду Зе, вже не проголосує за опозицію сьогоднішню, яка вчора була ще при владі. Шукатимуть ще більш нові обличчя. Вони прийдуть і проголосують за треті партії, які сьогодні не представлені в політикумі. Так, Олександре, про ваші очікування. Ну, я хотів доповнити Андрія. Якраз однією з таких партій є партія «Сила і честь», лідером якої є Ігор Смишко. Ну, я хотів сказати, ви там задавали питання, на що ми розраховуємо? Я хотів сказати, на відмінність від Зе команди, я вважаю, що в команди в партії «Слуга народу» у них просто немає ідеології. Вони об'єднують людей, вони є владою, але в них в партії немає ідеології. У нас в партії, в нашій партії «Сила і честь» є ідеологія, є сильний лідер, державник. Ми сповідуємо там консерватизм демократичний. І я думаю, що на цих виборах ми отримаємо підтримку, тому що на нашу партію не впливають олігархи. Ми категорично, у нас немає бюджету, нам немає грошей в партії, але ми незалежні і ми не належимо якомусь там з олігархів на Україні. Я думаю, що люди це бачать, і це дуже важливо. І ми виступаємо проти великого бізнесу, який купує цілі партії, де ми бачимо, купує фракції. І точно так же зараз можна перейти на місцеві вибори. Тут теж бачимо, що з'являються нові партії, які буквально за 3 дні від з'їзду, уже у них через 3 дні починається активна кампанія виборча. І навіть те, що стосується Кропивницького, коли ти дивишся, що буквально за 2-3 дні на яку суму з'являється білборді в місті. І розумієш, що, знаєте, є таке у нас, що це проєкт, тимчасовий проєкт для виборів.
Ну, я думаю, що прийде час, і такі проекти, їх буде все менше і менше, а будуть в виборчому законодавстві, будуть ті партії, які засновані на ідеології, і це майбутнє цих партій. Олександре, ще вам дам слово стосовно ваших очікувань. Кому перейде ось цей, та частина голосів від людей, які, скажімо так, розчарувалися дещо про владні партії. А потім матиму для вас фінальне таке, але досить ґрунтовне запитання. Тому попрошу лаконічно. Я не знаю, кому перейде цей рейтинг, ці втрати, але я можу сказати, що на моє переконання, феномен Зе, він не буде присутнім. Це перше. По-друге, на місцевих виборах буде більше приділятися уваги до персоналій. І я хотів би все-таки, користуючись можливістю, нас дивляться люди, звернутися, щоб люди, будь ласка, звертайте уваги не на партії, не на кольори, не на футболки, там, кепочки, флажки, все інше, значки, а звертайте уваги на персоналі. Тобто треба звертати увагу безпосередньо на людей, хто що зробив, хто як працював, хто чого досяг, хто дав які результати для міста, для забезпечення комфортного життя, процвітання, там, розвитку та всього іншого. Хочу поговорити про вашу політичну діяльність і, власне, в чому унікальність саме вашої політичної концепції. Ну, тобто, що ви пропонуєте? Ми знаємо, що перед виборами дуже часто, дуже довго кандидати можуть розповідати, що за все хороше проти всього поганого. Давайте пройдемося по конкретиці. Що зміниться на нашій території, якщо ви переможете? Тобто, що ви пропонуєте, Андрій? Обирався я в міську раду як депутат від політичної партії «Наш край». 5 років ми відпрацювали в міській раді. Наше кредо дуже просте – це сила господарників та професіоналів. І за 5 років я вважаю, що ми зробили більше, ніж всі команди і міські голови разом узяті за останні 30 років. Побудована арка, відремонтовані дороги, відремонтовані школи, скоро запрацює новий ЦНАП – Центр надання адміністративних послуг. І ще багато-багато різних питань, про які люди бачать. Коли ми повернемося в наступній каденції, ми зробимо ще більше, тому що ми вже знаємо, що треба робити, які слабкі місця. Треба повністю змінити систему теплопостачання в нашому місті. Треба відремонтувати капітально набережну міста Кропивницького. Вона повинна бути прикрасою і містом дозвілля всіх містян. Треба зробити парки, сквери такими, в яких було би приємно відпочивати. Треба зробити центральну площу нашого міста. Треба закінчити ремонт магістральних шляхів. Треба закінчити, скажімо, розвиток і повноцінну роботу нашого міського транспортного підприємства «Електротранс», який уже є найкращим взагалі по Україні серед інших міст. Тому от така проста програма, хоча насправді пунктів і роботи дуже-дуже багато. Дякую вам за конкретику. Андрію. Ну, я скажу, що я ніколи не намагався займатися популізмом. Інколи я вважаю себе поганим політиком, тому що я не вмію брехати. І завжди людям намагаюся сказати правду. І дуже, для мене дуже важливо, коли мені довіряють. Я не можу сьогодні сказати про те, що я колись десь щось зробив або комусь дав якусь надію, відповідно, я не виконав свої обіцянки. І сьогодні я дійсно маю надію і маю намір балотуватися на голову громади. І для мене це не те, що там мій рівень досягне. Ні, я впевнений, що я, ну, напевно, міг би десь працювати в значно більшому адміністративному якомусь окрузі або в якомусь місті. Не в Харкові, звичайно, в Харків я не потягну, хоча... Да, я хотіла згадати про цей ляп журналістів ACTV, але подумала, схватили, що жартів і так вистачить. У мене, звичайно, є великі амбітні цілі.
це доказати на тому рівні, де я зараз є, доказати те, що можливо працювати чесно, відкрито і саме цікаве досягати поставленого результату, виходячи із тих можливостей, із тих ресурсів, які є у себе на території, і які завдяки своїм можливостям і завдяки своєму досвіду і знанням я можу притягнути ззовні для того, щоб зробити свою територію значно краще. Звичайно, я впевнений, що на цьому рівні мій політичний шлях не зупиниться. Впевнений, що колись я, можливо, піду кудись вище, хоча я ще раз кажу, що політика – це не зовсім моє кредо. І ніколи, навчаючись в інституті і працюючи в бізнесі, ніколи б не подумав, що буду займатися політикою. Унікальність політичної сили, яку представляю я, у нас зараз, в нашої партії, зараз перехідний період. У нас досить молода партія, і вибори зараз для нас, вони не стоять на першому місці. Да, я розумію, що партія обов'язково повинна приймати участь в виборах, перемагати, але наше основне зараз завдання, як партії, як обласних організацій, це розбудова партійної організації і формування кадрового резерву на місцях. Із різних людей, з різних сфер, чим ми зараз і займаємося. Але, ми розуміємо, добре розуміємо, що у нас є наш електорат, і ми розуміємо, що лідер наш, він на президентських виборах зайняв досить високе місце, був хороший результат в Кропивницькому. В нашої партії в Кропивницькому був 5-відсотковий бар'єр, долали. І ми добре знаємо, що дуже багато вкрали в нашій партії на державному рівні. Вона повинна присутній в Верховній Раді. Так що наша задача – згуртувати своїх виборців. Вони є. Це свідомі люди, це інтелігенція. Ми над цим працюємо в рамках виборчого законодавства, діючих законів. Ми це робимо. Вибори для нас, це, знаєте, як для багатьох, може, партій, це так, момент істини. Хтось переможе, хтось буде вже завершувати свою кар'єру політичну, то ми тільки набираємо обертів і йдемо вперед. Досить до вашого питання, ще б хотів сказати, що мене як турбує те, що стосується Кропивницького, то хотілося б, щоб в майбутньому вже нова місцева влада, якщо буде, то питання корупції, які колеги піднімали, я вважаю, що воно саме головне на всіх рівнях, де потрібно боротися. І ще так доповнюю. Хотілося, щоб у нас в Кропивницькому був сучасний палац спорту, який будується в Хмельницькому, Житомирі, Вінниці, де не тільки там спорт, де може танцювати, можуть співати. Я думаю, що це теж таке питання, де потрібно його піднімати, тому що це дуже важливо. Ви візьметеся за нього? Так. Да. Дякую. Олександре, що, на вашу думку, необхідно змінити? На мою думку, дивіться, я на сьогоднішній день не є представником жодної політичної сили, раз. Але ви точно знаєте, що потрібно змінювати, власне, вся ваша діяльність на це направлена. Так, я точно знаю, ми йдемо до цього. У мене є свої... Я також не є представником влади і не був в жодної постасі. В мене є свої особисті амбіції, в нас є команда, ми будемо претендувати, але ж кажу, на сьогоднішній день я не є представником жодної політичної сили. І філософія, як і моя, і як і нашої команди, вона є злагодженою. І на сьогодні, на жаль, наше місто в дуже плачевній ситуації. Я маю на увазі як і політичні, так і всіх інших. Я вже вище сказав, що у нас відбувається, да? Це керівництво, 22 роки. Це, вибачте мене, але я скажу, назву речі своїми іменами. У нас є намісник Путіна, який керує Олександрією. Шанувальник Лукашенка, Ярий, який не соромиться висловлювати свої вшанування диктатору Лукашенку. І він сьогодні керує Олександрією. І він кудись її хоче вести надалі. Тому нашою філософією є те, що Олександрію конче необхідно звільняти від такої людини. А аби її звільнити, я продовжую закликати вже котрий час всіх політичних лідерів, всі політичні сили нашого міста до об'єднання. До об'єднання, тому що на моє переконання, що настільки серйозно сьогодні і в корумпований спосіб використовується діючою владою її представниками міста Олександрії адміністративний ресурс, ці фальсифікації,
що насправді будь-хто один, чи то один кандидат на міського голову, чи то одна політична сила, вони не будуть в силі змінити цю, переламати цю ситуацію. Спасибі за цікаву і просту розмову на непросту тему. Не будьте байдужими. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Мене звуть Дарина Романська. Побачимось рівно за тиждень.